Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма події з першими підсумками дня. Початку збройної агресії Молдови проти Придністров'я приуроченого. ЗТ «Гомін» з 1 квітня долучається до нової патріотичної акції. Сезон переробки сільгоспродукції розпочався. На Кам'янському консервному заводі почали консервувати квасолю. Дубосари впорядковуються до майбутніх свят. Тисячу кущів троянд висадять на клумби міста до Великодніх свят. Парень взяв автомат, тому що так родині надо. Ці рядки з поезії придністровського поета, композитора, виконавця бардівської пісні Бориса Парменова стали назвою чергової акції, який дає старт 1 квітня газета «Придністров'я». До участі в заході долучилася і газета «Гомін». Започатковуючи у 2015 році акцію «Мою сім'ю війна не оминула», приурочену до 70-річчя Великої Перемоги, співробітники газети «Гомін» АДВР «Ністряно Придністров'я» навіть не сподівалися на такий успіх. Як виявилося, захід сколикнув серця дуже великої кількості читачів. На заклик редакції активно відгукнулися ветерани, молодь, учні, представники громадських організацій, надсилаючи вже старі, але такі безцінні для них світлини – і розповідаючи про долю близьких людей. По результатах акції ми зробили виставку, яка проїхала все Придністров'я, від Дністровська до Кам'янки, і книжку з такою ж назвою «Мою сім'ю війна не оминула». І зараз, коли у цьому році виповняється 25 років з году агресії Молдови в Придністров'я, ми таку ж акцію будемо проводити. Ми вже дали старт цієї акції і будемо її проводити на більш сучасному матеріалі. Трагічні події 92-го року залишили відбиток у серцях майже усіх придністровців. Аби зберегти історичну пам'ять про захисників нашої республіки, створити фотоархів, пересувну виставку та книгу пам'яті героїв Придністров'я, редакція Придністровської газети закликає всіх небайдужих долучитися до цієї акції. Нам будуть надсилати фото того часу і якесь чи художнє, чи публіцистичне його описання. І буде працювати оргкомітет, журі, які будуть відбирати кращі матеріали, а потім ті матеріали увійдуть до виставки, ми з них зробимо виставку, і до книжки. Книжку будуть отримувати, по-перше, безкоштовно всі автори цієї книжки, плюс бібліотеки, міські, районні і шкільні. Акція «Парень взяв автомат, потому что так родині надо» проводитиметься з 1 квітня по 28 липня. Усі охочі взяти у ній участь повинні надіслати свої матеріали. А це фотографія сімейного архіву та її опис у електронному вигляді в редакцію Придністровської газети. Матеріали приймаються трьома офіційними мовами. Сезон переробки сільгоспродукції розпочався на Кам'янському консервному заводі. Зараз там триває консервація квасолі. Якісного продукту планується виробити понад 100 тисяч банок. Випуск консервованої квасолі почався на заводі 2 роки тому. Новий вид продукції вже користується попитом у покупців, кажуть фахівці. Виготовляють тут бобові 2 видів – квасолю в томатному соусі з додаванням рослинної олії, розфасували скляну тару. Зараз на конвейері квасоля натуральна – жерстяній банці. Квасоля поступає на замочування, далі вона поступає на термічну обробку при температурі 97 градусів, розфасовується в жерстяну банку. Поступає на укупорку. Квасоля виробляється у нас натуральна, з додавленням тільки солі і цукру, без консервантів. Працюють консервники в 3 зміни. За кожну з конвейера сходить до 10 тисяч банок. Сезон переробки в цьому році почався з фасолі. Сезон переробки в цьому році почався із квасолі. Минулого тижня ми за один день зробили 10 тисяч банок квасолі у томаті. А тепер 3 дні будемо випускати квасолю натуральну. Надходить сировина з колгоспу «Шлях Леніна». Всього на консерви буде перероблено 15 тонн квасолі. Фасоль в томатному соусі – це буде порядка 10 тисяч. Квасолі в томатному соусі буде випущено близько 10 тисяч банок. Квасолі у власному соку – до 100 тисяч. Вся ця продукція повністю розрахована на ринок Придністров'я.
Після переробки квасолі на заводі планують приступити до розливу яблучного соку. Добосари готуються до майбутніх свят – Дня визволення міста від німецько-румунських окупантів і Великодня. Зараз йдуть роботи з благоустрою. Чим планують дивувати городян і гостей міста – дізнаємося далі. Добосари спокон віку вважалися одним з найчистіших і зелених міст Придністров'я. Цю марку в місті намагаються тримати. Щорічно тут саджають сотні дерев, чагарників і квітів. Дуже довго ми просили троянди, тому що багато вимерзли, висохли на клумбах, тому що старенькі були. І нам за програмою президента виділили 1000 троянд. Жовті, червоні, бордові. Ці королівські квіти досить невибагливі. При правильному догляді можуть жити до 50 років. Троянди посадили на центральних вулицях міста. Милуватися їх красою мешканці Добосар зможуть вже в наступному році. Почалися в місті роботи із прибирання сухостою. На зміну йому прийдуть кулястий клен, акації, ялини і сосни. Зараз оголошено місячник із благоустрою міста. Ми робимо всі можливі роботи. Хочемо, щоб місто було найчистішим, найкращим у республіці. Почався в Добосарах ремонт тротуарів і дворових територій. Перший у списку – багатоквартирний житловий будинок по вулиці Дзержинського, 70. Всього в плані, згідно з наказами виборців, 19 об'єктів. Хорошо, молодці, просто замечательно. Молодці, чудово. У минулому році двері поміняли, обіцяли дорогу заасфальтувати. Теж добре, так і має бути. Оксана Крук, Анжела Корончук для програми «Події». А у Григоріопольському районі в розпалі весняно-польові роботи. Зараз для підживлення озимих зернових культур і завершується підготовка техніки для посіву кукурудзи і соняшнику. На полі площею 185 гектарів іде прикоренева підгодівля озимої пшениці сорту «Добрий». Аграрії кажуть, зиму зернові перенесли добре. Зиму перезимували добре. У зимі пшениці, а також рапсу 150 гектарів перезимували нормально, вдало. Ми вважаємо, що вклалися вчасно, згідно з календарним планом і рекомендованими термінами. У веденні Григоріопольського комбінату хлібопродуктів більше 3500 гектарів землі. Тут вирощують пшеницю, соняшник і кукурудзу, а також ріпак. Зараз закінчують посів гороху. У цьому році ми сіємо 2 сорти. Наш горох перевірений – Атіка, який ми сіємо щороку. І новий. У минулому році ми придбали елітне насіння французького гороху – Абат. Зараз закінчується посів ярих культур, з яких 380 гектарів засіяно ярою пшеницею, 179 – горохом. Зараз ведеться посів гірчиці. Будемо сіяти більше 350 гектарів. Також у Григоріопольському районі вже готують техніку для поливу. У республіці йде підготовка до весняного призову на військову службу. Щорічний інструктаж пройшли лікарі медичної комісії. Оцінити здоров'я призовника на законних підставах – головне завдання фахівців. Підбити підсумки осіннього призову і підготуватися до весняного. З такою метою на базі військового комісаріату проводиться вже традиційний інструктаж для фахівців лікарської комісії. Завдання медкомісії – визначити ступінь придатності або категорію придатності призовників до проходження військової служби. Аби прийняти об'єктивне рішення про здоров'я призовника, мало візуального огляду. Фахівці вивчають амбулаторну карту, а також відомості медичних установ. Призов, як і раніше, буде проводитися на базі військових комісаріатів міст і районів Придністров'я за місцем проживання юнаків. Завдання наше полягає в тому, щоб на законних підставах прийняти правильне рішення щодо стану здоров'я призовників, про придатність або про тимчасову непридатність, в разі чого необхідно надання відстрочки для оздоровлення. Якщо юнак непридатний для служби у Збройних силах, його справу передати в запас військовозобов'язаних. Робота лікарської комісії почнеться 3 квітня і завершиться 10 серпня. А добосарські медики б'ють на сполох. В місті відзначається зростання хронічних захворювань дітей. Чому і як допомогти цим дітям долати недуги? Це питання зараз обговорюється спільно медиками та педагогами. Усі подробиці у наступному матеріалі. За статистикою, в Добосарському районі близько 5000 дітей віком до 15 років. З них 3500 відвідують дитячі садки і школи. При щорічному їх обстеженні медики почали відзначати зростання у них чисельності хронічних захворювань. Якщо минулого року на диспансерному обліку з хронічною патологією стояло 150 людей, то цього на 16 більше.
На першому місці захворювання верхніх дихальних шляхів. До них відносяться запалення легенів і бронхіальна астма. На другому – серцево-судинна патологія. Це вроджені вади серця. На третьому – захворювання шлунково-кишкового тракту. Ми оглядаємо дітей повністю, виставляємо діагноз, групу здоров'я і тих, хто потребує дієт харчування. Дієт харчування, кажуть медики, потребують не тільки діти з захворюванням шлунково-кишкового тракту, а й ті, хто страждає на бронхіальну астму. Це захворювання останнім часом все частіше має алергічний характер. На особливому обліку і діти хворі на цукровий діабет. Близько 300 дітей отримують комплексні обіди, повноцінні, калорійні. Зроблений великий крок в організації харчування, але, напевно, прийшов час годувати окремо дітей, які перебувають на обліку різних фахівців. У нас є діти, хворі на цукровий діабет. Їм не можна картоплі, солодощі, вони повинні їсти щотри години. І хотілося б, щоб були дієти і для інших хронічно хворих дітей. Організація дієт харчування в навчальних закладах – питання непросте. Будуть потрібні додаткові розрахунки – інвентар, кухарі та інші фахівці. Але його вирішувати потрібно, вважають в Дубосарах. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!